У Сумах до Дня Збройних сил України провели благодійний турнір з міні-футболу. Взяти участь у грі запросили волонтерів, депутатів та журналістів. Усі зібрані кошти витратять на потреби ЗСУ та Сумської територіальної оборони. До Дня Збройних сил України, який ми будемо відзначати 6 грудня, за ініціативи випускників Сумського державного педагогічного університету, за підтримки керівництва нашого університету, ми вирішили зробити таке свято для військовослужбовців, для наших, і такий зробити благодійний турнір, який допоможе і фінансово підтримати Збройні сили України, і зробити свято для наших захисників.